ви повинні за ту владу. Автобуси для перевезення учнів, які доїжджають на навчання, придбали у Байковецькій громаді. Їх передали в Лозовецьку та Ангелівську опорні школи. Мрія здійснилася. Автобус сьогодні ми отримали. 146 дітей в школі, з них лише 60 з Ангелівки. Решта доїжджає: Галущинці, Романове село, Чернелів-Руський, Романівка, Ступки. Нарешті діти скажуть: «Ура, ми не будемо так швидко вставати, ми будемо довше спати, адже буде вже два автобуси і буде підвозити дітей два автобуси». Шкільні автобуси закупили за бюджетні гроші, а це 5 мільйонів гривень, розповідає голова громади Анатолій Кулик. Коли ми свій час прийняли рішення розмістити в себе в Ступках громаду, в приміщенні школи, яку ми закрили, тому що не було достатньо діточок, і там появились наші військові, які в мирний час вони там працювали. І вони податки сплачували в наш бюджет. І отримавши податки з цього бюджету від тих військових, які там є, ми ці кошти направили на закупівлю автобусів. 5 мільйонів гривень. Директорка Лозовецької школи Анна Чаповська розповідає, коли почалася війна, свого шкільного автобуса віддали для потреб фронту. Зараз довозять 200 дітей. Одним автобусом, який залишився у школі, заледве встигали звести їх до початку уроків. Дітям набагато тут буде комфортніше, тепліше в цьому автобусі, краще його перевозити дітей. Більше місць, ми мали тільки 25 місць, а тут ми маємо 40. Ігор Мельничук працював водієм автобуса, який відправили на передову. Чоловік розповідає, возив ним школярів 16 років. Каже, хоча пересів за кермо нової машини, за попередньою шкодує. Він більше проходимий був, колеса великі, ну так як ГАЗ-53 автобус. Навіть було таке, що як курило, каже, маршрутки не їхали, а той автобус їхав сюди. От, воєнний автобус, діти його воїном назвали. Сьогодні в громаді є 5 автобусів, які довозять школярів до навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Байковецької сільської ради Віра Коршняк. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.